Нагадаємо, цього разу обранці краю мають розподілити додаткових 220 мільйонів гривень. Це так звані вільні лишки з минулого року, левова частка яких складається із державних субвенцій – медичної та освітньої. Питання, куди витратити гроші, непросте, тим паче, коли коштів на всі нагальні потреби не вистачає. Коли розподіляється бюджет, повинна бути мета його розподілення, не просто математично розподілити, тому що це може зробити будь-який бухгалтер і, можливо, навіть більш ефективно і правильно. Ми повинні підійти політично, відповідально. В першу чергу це по самих сферах, це охорона здоров'я, яка є в пріоритеті, освіта, соціальний захист, культура і так далі. Другий підхід повинен бути територіальний, це щоб було враховано і територіально це питання, щоб не було так, що один бюджет чуть більше одержав, чуть менше, але це дуже важко збалансувати. Чому? Тому що в нас є 84 депутата і кожен має якісь проблематики на своєму окрузі, до нього звертається і так далі. Тому вже самий підхід, сама підготовка цього бюджету, ті зміни доповнення будуть потребувати нашої більш відповідальності і більш дискусії. Цього разу обранці також мають ухвалити звіт про виконання бюджету за минулий рік. Як свідчить документ, торік видатки збільшилися в усіх стратегічних галузях області. Це у порівнянні до позаторічних показників. На медикаменти 210,4 мільйона гривень, це плюс 67,9% до минулого року. Ви знаєте, що в минулому році суттєво збільшили, практично забезпечили на 99% безкоштовним медичними препаратами нашу обласну дитячу лікарню, також наші реабілітаційні відділення. Харчування 92,3 плюс 18,2% до минулого року. Серед питань порядку денного – і звіти про виконання кількох медичних програм. Йдеться про збереження репродуктивного здоров'я населення, проведення в краї імунопрофілактики, забезпечення лікарськими кадрами сільських медичних закладів та й загалом розвитку галузі. Нових медичних програм не розглядають. Кажуть, насамперед потрібно попрацювати над недоліками. Звітується програма, враховуються недоліки, які були, і на майбутнє, після проведення аналізу, що будуть формуватися наступні програми з врахуванням і тенденцій до зростання того чи іншого виду захворювання, і про фінансування, яке також немаловажну роль грає в формуванні самої програми. А от кадрові призначення, зокрема заступників голови обласної ради, депутатів хвилюють найменше. Обранці кажуть, колегіальний орган і зараз здатний результативно працювати. Тут немає проблем, я не вважаю, що тут є якась політична криза. Чи є заступник, чи немає заступник, є депутати, є голови постійних комісій, є, безумовно, апарат, який на заробітній платі, є голова, якого ми обрали. Тобто я не бачу взагалі, чи буде заступник, чи не буде. Це взагалі я навіть вважаю політично. Ми, на жаль, дуже багато концентруємося на кадрових питаннях, на заступниках, посадах. Наразі питання п'ятої сесії проаналізували всі постійні депутатські комісії. Остаточний порядок денний пленарного засідання має затвердити президія обласної ради вже у найближчий понеділок. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.